цивільне судно знайшло в морі. Це то, що залишилось від рашистів. Це 4 жилети, бойові номера, якщо бачите. Один жилет. Так, власне, курточка, теж з бойовим номером, старший матрос. Старший матрос. Курточка старшого матроса. Кокарда морпеховська. Які їм там видали, мабуть, це остання зарплата. Монети рублі. Наші українські моряки торгівельного флоту це все знайшли в морі. Так, дивимось. Це розкрили плот.